Я привет. Я привет. Ты будешь скучать за нами. Я привет. Ой, кто здесь? Я привет. Я привет. Ты будешь скучать за нами? Ты будешь? Тоже. Не, тільки не кусатися, тільки не кусатися. Ну. Ти щемний? Ти чемний? Іди сюди. Давай цьом. Цьом? Дай мені цьом. Я привет. Ты будешь скучать за нами? Ты будешь? Тоже. Не, тільки не кусатися, тільки не кусатися. Ну. Ти щемний? Ти чемний? Іди сюди. Давай цьом. Цьом? Дай мені цьом.